Годинник матері природи. Так називається унікальна модель ручного хронографа, представленого на виставці в Женеві. Концептуальний зразок із живих рослин презентував один зі світових лідерів з виробництва дорогих годинників. За задумом, ця модель має привернути увагу до проблеми спільної соціальної відповідальності за майбутнє планети. Зазвичай ми продаємо такі унікальні речі з аукціону задля доброчинності. Але цього разу, я думаю, ми так не зробимо, адже нам треба знайти людину, яка обережно двічі на день поливатиме цей годинник. Тож наразі ми обговорюємо різні варіанти.